Добрий день. Прем'єр вимагає знизити ціни на нафтопродукти. Другу станцію теплопостачання в Києві відремонтували. І сьогодні щедрий вечір. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студії Олекси Кіпкала. Прем'єр Арсеній Яценюк вимагає знизити ціни на нафтопродукти на автозаправних станціях і напрацювати формулу ціноутворення на ці продукти. Про це він заявив на засіданні Кабміну. Глава уряду зазначив, що ціни на нафту у світі впали до 30 доларів, а заправки поки що стоять на тих цінових параметрах, на яких стояли місяць тому. Яценюк попросив антимонопольний комітет провести зустрічі з основними операторами ринку. Це не є адміністративний тиск. Мова йде виключно про економічні передумови зменшення вартості нафтопродуктів на автозаправочних станціях. Якщо ціна на нафту склала на рівні 30 доларів, будь ласка, рахуємо дуже просто. Плац, ПДВ, транспорт, акцизи. І таким чином вже сьогодні ми бачимо про те, що є можливість для певного зменшення цін на нафтопродукти на автозаправочних станціях. Підкреслюю, виключно ринковими методами. Тут немає ніякого адміністративного тиску. Чим менша ціна на нафту, тим менша ціна на пістолеті. Тепер до війни з Росією на сході України. За минулу добу окупанти завдали 24 удари на трьох напрямках фронту. Проте внаслідок обстрілів жоден український військовий не постраждав, повідомляють в адміністрації президента. На Луганському напрямку поблизу Кримського та Трьохізбинки путінські посіпаки двічі відкривали вогонь з гранатометів АГС. На Донецькому напрямку тривають бойові дії низької інтенсивності по всій лінії розмежування. Тактика противника залишається незмінною. Це провокативні обстріли наших передових позицій з використанням як стрілецької зброї, так і гранатометів. Найбільш довготривалі обстріли окупантів вчора відбулися у Майорську, Троїцькому та Пісках. На Маріупольському напрямку вчора було абсолютно спокійно. В Одесі згорів фітнес-клуб, де тренувались безкоштовно бійці АТО і співробітники нової поліції. Займання сталося у селищі Крижанівка Комінтернівського району. На гасіння вогню залучили 4 одиниці техніки та 22 пожежників. Вогонь знищив майно фітнес-клубу на площі у 540 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає, причина пожежі встановлюється. Проявити пильність та звертати увагу на дахи будинків просять комунальники киян. Різке потепління після тривалих морозів спричинює утворення бурулі, сповзання снігу з дахів. Як же борються з кригою, розкаже Іванна Біличенко. Про можливе падіння снігу та буруль з дахів на вулицях столиці попереджають написи на стінах будинків. Привертають увагу і червоні стрічки. Ними відгороджують кілька метрів тротуару біля будівлі, куди може впасти бурулька. Особливо багато таких знаків на вулицях зі сторічними будинками. Будинки, які до революції, там покриві шатрові, да? Тобто шатро і чердаки теплі. Із-за того, що там опалення, тому що там були будинки на пічному опаленні, не було централізованого опалення. Так як теплі дахи, тобто перепад температур, там тепло, зверху сніг, холодно, і починає скапання. На вулиці мінус, образовується бурулі. Такі будинки вимагають особливої уваги і комунальників, і перехожих через закрижені фасади. Найнебезпечнішим є ліч, що намерз на рельєфному фасаді або балконах будинку. В цьому випадку дуже важко передбачити, куди саме він впаде. Тому інколи стрічками перегороджують весь тротуар. От і виходить, що тікаючи від однієї небезпеки, людина наражає себе на іншу. Аби не вдарило кригою, обходити доводиться по проїжджій частині. По дорозі треба йти. Там небезпека, ну, другого не вдієш, тротуари дуже... Бачите, вузькі, і траєкторія падіння така, що вона може накрити, і виходу іного немає. Перехожі ж пильно стежать за тим, що робиться вгорі. Я не знаю, я б зараз йшла тільки по проїжджій часті, якщо б могла. Я далі намагаюся пойти, щоб не попасти. Збити лід з таких будинків – ціла наука. Аби дістатися криги на стінах, покрівельників, прив'язаних страхувальними тросами, підіймають автовишкою. Щоб прибрати увесь сніг, доводиться ходити по небезпечних закрижанілих дахах. Визову три було вже. Так, так в основному ми збрасуємо, прив'язуємося з криж, ну, лопатами, без транспорту. На поясі є вірьовка, є страховочний пояс. Тобто там, де немає парапетів, там навіть є, все одно прив'язуємося, тому що криша оцинкована, дуже скользка. І на такі висотні роботи в місті черга. Жителі будинків повідомляють про накриження, та покрівельників таки доводиться почекати. Ми чекаємо. Звоним, в конце концов, говорят, пришла ваша очередь, пришли сбили. Мы понимаем, что не хватает всех дворников и ждем, когда будет
Вот. Но у нас такой старый дом, и поэтому, конечно, у нас, видите, висят эти глыбы. Страшно ходить. Самі ж роботи завдають незручностей і автомобілістам. Вулиця вузька, аби не пошкодити транспорт, комунальники тимчасово перекривають рух. Робота досить тривала, за зміну можуть вичистити фасади та дахи лише кількох будинків. Якщо погода вередлива, сьогодні тепло, завтра холодно, то за зиму комунальники до однієї будівлі повертаються по кілька разів. Іван Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ». Сьогодні о 5 ранку завершили ремонт на станції теплопостачання номер 2. Спеціалісти ПАТ «Київенерго» підняли тиск у водогоні та температуру до нормативних показників. Наразі, за повідомленням енергетиків, споживачі Оболонського, Шевченківського та Подільського районів житлових масивів Оболонь, Куренівка, Поділ та Виноградар забезпечені теплом у повному обсязі. Столичні водії знатимуть, хто відповідає за обслуговування тих чи інших ділянок вулично-дорожньої мережі. Комунальна корпорація «Київавтодор» розпочала встановлювати вказівники, які повідомлятимуть учасникам дорожнього руху про розмежування зон обслуговування вулично-дорожньої мережі. Це дозволить водіям розуміти зони відповідальності ШЕО за ту або іншу ділянку вулиці. Насамперед, такими табличками будуть обладнані усі в'їзди до столиці. І сьогодні святкуємо Старий Новий Рік або Щедрий Вечір, свято преподобної Меланії або Маланки. Згідно українських новорічних традицій, вечір з 13 на 14 січня називають щедрим і до нього готують щедрий святковий новорічний стіл. Вдруге, протягом зимових свят вариться куття, а на столі має бути багато м'ясних страв. З присмерками молодь починає щедрувати, ходять із козою, водять переодягненого на маланку парубка. Дівчата у цей вечір ворожать. А з третіми півнями йдуть засівати. Зайшовши до хати, посівальник розкидає зерно, читає колядки і вітає всіх з Новим роком. Після випуску новин дивіться програму «Громадське приймальня». Її вестиме моя колега Анастасія Медведчук. Анастасія, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка. Олексо, вітаю тебе. Дякую. Дійсно, сьогодні в «Громадській приймальні» буквально вже за лічені хвилини чекаємо у студії на депутата Київради Сергія Башлакова, заступника голови постійної комісії з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. Будемо говорити про нагальні столичні питання. Також чекаємо на дзвінки у студію від наших телеглядачів. Будь ласка, долучайтеся до розмови. Буде цікаво. Дякую, Анастасія. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Зараз Руслан Свірін. Про спорт. Наступний випуск о 17. Будьте з нами. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у столиці відбулася робоча нарада з нагоди проведення 21-го турніру з футболу «Меморіал Макарова». Ці змагання ідеально вписуються у плани пересезонної підготовки багатьох футбольних колективів, як і елітних, професійних, так і аматорських. Так, цього року змагатимуться представник прем'єр-ліги «Олімпік», динамівці Києва, що не поїхали на перші збори, також візьмуть участь у «Меморіалі» з другою командою. Цього року 15 команд на першому етапі змагатимуться у трьох групах – у Конча-Заспі, Теремках, ДЮСШ-15, стадіоні «Локомотив» і «Козак-Арені». Матч відкриття «Обухів-Динамо-2» відбудеться у суботу, 16 січня, у Динамівському манежі у Конча-Заспі, а фінал там само 27 січня. Сьогодні ми із динамівцями Києва вспоминали, як перші турніри, ще коли не було манежа Конча-Заспі, грали на стадіоні СКА на Гаревому полі, приїжджає київське «Динамо» в білосніжній формі, виходить, як із шахти в чорній формі, але грали і в таких умовах. Хочу подякувати керівництву футбольного клубу «Динамо Київ», яке завжди йде на зустріч обласній федерації. Ми проводимо турніри сьогодні в таких чудових умовах. Манеж, футбольне поле номер 3. На полі столичного спорткомплексу «Атлет» відбувся традиційний дитячий футбольний турнір «Кубок Дарниці». У ньому взяли участь 8 команд, сформованих з гравців наймолодшої вікової групи 2007 року народження. Окрім столичних колективів, за міжнародним регламентом дитячих змагань два тайми по 25 хвилин, боротьбу вели команди з Броварів та Ніжина. Саме вони визначили володаря третього місця. 2-1 з таким рахунком ФК «Ніжин» переміг броварський «Каскад». А у фіналі господарі змагань юні футболісти «Атлету» грали з командою «Зірка» зі Святошинського району. Відчувалося, що недарма «Атлет» – єдиний з 8 дарницьких клубів, представлений у дитячо-юнацькій лізі. Попри юний вік, команда діяла осмислено, у високому темпі і виграла фінал 3-1. Ми не ставимо мету, щоб з них виросли великі футболісти. Головне, щоб вони були здоровими і щасливими. Тому сьогодні я хотів побажати якраз початок нового року, щоб діти наші мали можливість себе реалізувати, щоб здійснилися їхні мрії, щоб вони росли
щасливими на радість держави, на радість батькам, на радість суспільству. Ну, сьогодні прийде Новий рік за старим стилем. Улюблений дітьми час щедрівок. Його, виявляється, шанують не лише в Україні. До вашої уваги баскетбольна щедрівка у виконанні зірок NBA. На цьому все. Дякую за увагу. З Новим роком. Хай щастить.